А першого дня тижня в час рену шла до гробу і несла як прищепливу непихнючці. І налазла відвалоним від гробу кому. Чи вийшла до гробу, не налазла цяла Пана Єзуса. Чи стояла часто отце, через те, що стало, але двох хлопів станув коло них в скляницих рахнах. Вжасно склонила скарні до землі, а не рекла до них, чи не ваші кита живуці вони заломарна? Не мав би ти оповсти зломарлах. Пшабич та своя квамагедин, чийсь був в Галілеї. Чоловічий син мусі бать вадовний в рацях грешників і викшижований. Але третього дня повстуні з вимарла. Ела небоїстного дня два із них шла до вся звони Емаус, що була віддалена від Єрусалиму 60 стадів. Вони гедили досе, вони вщачі, що зостало. А чи так гедили і розпрегли, патащав до них сум Єзус і шед разом з німа. І хоч і було нездатне, щоб його розпознати. А він жек до них, ви чим ви так в дрозі розпреві там від засобу? А вони стонали за смутними скарнями, а один з них м'яно клеуефа свод жек ми. Та я сім дерне, цю пшадиві в Єрусалемі, а не від чого там в нас днях стало. І жек до них, coś. A oni mu odrzekli, to, co zostało z Jezusa Nazarejczyka, który był prorokom mocnym w cianach i słowie, przed błębą i przed całym ludem. Jak no arcykapłanowie i najprowadnicy go wodele na śmierć i wykrzyżowali. A ma miele wiaro, że on jest tym, co mił wabawić Izraela. Po tym świadczeniu i trzeci dzień, jak to zostało. Тишні одні з найбялк нас завивали. Вони були в час свого ринку при гробі і не налазли їх цяла. Чи прийшли назад, гидали, що віддали анілів, хтори гидали, що він жалє. Тишні одні з найбялк до гробу і налазли все так, як їм обяв чи гидали. Але їх би не видали. A on rzekł do nich, moje nierozumny i nieskłerykłe serca, żeby wierzyć w nowsiadkę, co połu przepływ, co przepływiedzele połce. Czy Mesjasz nie mi carpiec, żeby węc do swojej chwały? I wykłydył ima, co u nim samym był napisany we wsiadczych pismionach, od Mojżesia i od wsiadczych proroków. I dochydyla do wsa, do jaci śla, a on wydywił, że idzie dalej. Ty u nim ustęgłe na niego, uestań z noma, wesołimy do wieczora i dzień sobie pinci. I weszedł, żeby uestać z nima. Чи бив разом з німа через столе, взяв хліб, поблагословив, поумив і їм подарував. Ти ладанку своїх очей і кое познали. Ale on zdziwił i ma zbyć. I rzekł jeden do drodzigły, ciemna jest serce niegłera w nas, jak do najgedy w drodze, jak ma mało piasniwy pismiona. I so podniosle i źwny istny kłedzenie śle nazwę do Jeruzalemie. Tom nalezle kłeześli w jednej sce i inni z nima.
A nei ma rzekle, že plebrejce, pon pevstych z umarłych. I Deus obidza trzamonowi. A oni tyś, we powiedzele, we tym co ima so trafił w drodze. I jak on so deł, ima preznac. Przełmonim chleba.